На вулиці Вижгородській водій Тойоти перегородив дорогу усім іншим автомобілістам. Через зауваження агресивний чоловік вибіг з машини з пістолетом у руках. На щастя, зброю так і не застосував. Нагадаємо, це вже другий інцидент зі зброєю за день. Кілька годин тому інший водій заблокував проїзд швидкий. А через зауваження побив водія медичного транспорту та погрожував йому пістолетом.